9 квітня в Прилуках стартував ремонт дорожнього покриття. Роботи розпочалися із ділянки вулиці Київської від Незалежності до Ярмаркової. Тут наразі буде здійснено ямковий ремонт. Сьогодні ми розпочинаємо, вибачте, ми обстежуємо вулицю Київську. Це буде перша і це головна наша артерія. Тому треба тут цю вулицю саме зробити і ямковий ремонт, щоб вона була в ідеальному стані. І потім ми будемо переходити вже сьогодні, завтра, і ми повинні за 2 неділі зробити ямковий ремонт. Перш за все, це на вулицях основних транзитних вулицях. Але це не обов'язково, що це будуть вулиці тільки, наприклад, там Андріївська, Іванівська, Козача, Першотравнева і інші вулиці будуть, бо для ямкового ремонту ми виділили близько 3 мільйонів. Тендер відбувся, на сьогодні є переможець, це компанія з міста Києва. Будемо сподіватися, що буде виконаний якісний ямковий ремонт. Ямковий ремонт прилуцьких вулиць здійснюватиме столична фірма містобудування «Інвест ЛТД». Прилучани добре її знають по відновленню вулиць Вавілова і Київської на в'їзді в місто з боку Заїзда. Таку ж якість будівельники обіцяють при виконанні ямкового ремонту. Ну, звичайно, ми ж будемо працювати на совість. Тобто, як зробили там вулицю Київського Вавілова, так само зробимо поточний ямковий ремонт. Це поточний вуличний ямковий ремонт. 5000 метрів квадратних. Ми десь тендер виграли на 2980 з копійками, я там не пам'ятаю. Термін виконання до 5 травня, згідно договору. На ямковому ремонті прилуцьких доріг столична фірма задіюватиме власну техніку. Наразі це спецтранспорт, необхідний для виконання підготовчих робіт. Зараз на даний момент буде маленька фреза задіяна 500 мм, екскаватор GCB і машина МАН. Запланований на цей рік в Прилуках не лише ямковий, а й капітальний ремонт доріг. В цьому році, я вже не одного разу говорила, ми і в минулому році таку практику запровадили, ми виконуємо ямковий ремонт і виконуємо капітальний, тобто будівництво доріг. Щодо будівництва доріг, то це зрозуміло, вже не одного разу говорила, що буде в цьому році. Ми продовжуємо будувати вулицю Київської, це від вулиці Ждановича, це район центральної міської лікарні, і до міської ради, до вулиці Земської. Далі буде продовжуватись будувати вулицю Київську від Андріївського ринку і до вулиці Ярмаркової. Ділянка вулиці Київської від Андріївського ринку до Ярмаркової відновлюватиметься за кошти з державного бюджету, а від Земської до центральної міської лікарні – з бюджету Прилук. На сьогодні є 18 у нас мільйонів виділено з міського бюджету. Виконали проектну документацію, треба трохи більше 21 мільйона гривень, то на 19 квітня запланована чергова сесія. Думаю, що ми вже вчора збиралися з головами фракції, ми обговорили про те, що треба додати коштів, щоб усю цю оцю ділянку, яку ми запланували, побудувати. Тому тільки на 19 квітня відбудеться сесія і будуть виділені кошти, ми зробимо і йдемо ж у тендер. І тільки тендер визначить переможця. В планах міської ради і будівництво вулиці Вокзальної, бетонне покриття якої вже не один рік перебуває в незадовільному стані, говорить міський голова Ольга Попенко. Дуже проблемна вулиця, тут бетонне покриття і таке дуже неякісне. Ну, зрозуміло, коштів міста не було, мабуть, цілими десятиріттями. Тому в цьому році ми плануємо, ми розробили проектно-кошторисну документацію. І ми плануємо її починати будувати. Будувати на сьогодні виконана проєктна документація, на експертизі знаходиться. Проєктну документацію виконує нам чернігівська компанія. Ми чекаємо експертний висновок і я думаю, що в цьому році ми, ну, можливо, один квартал, два квартали ми побудуємо. Але це буде здійснюватись будівництво за кошти державної субвенції. В цьому році ми, місто наше отримує 9 мільйонів 100 тисяч гривень для будівництва вулиці частини вулиці Вокзальної і та частинка, яка буде будуватися вулиці Київської від Андріївського ринку до Ярмаркової. Слід зазначити, що згідно договорів, які заключені і будуть заключатися із будівельними організаціями, що ремонтують прилуцькі дороги, гарантійний термін складає 3 роки. Тобто впродовж цього терміну неякісне дорожнє покриття виконавець робіт відновлює за власний кошт.